Удар по Миколаївській військовій адміністрації та звільнення декількох населених пунктів Херсонської області. Як пройшла минула доба на фронтах війни із Росією? Та й на яких напрямках українські військові завдали втрат ворогу? Дивіться далі. Вранці військові РФ обстріляли будівлю Миколаївської обласної військової адміністрації. Про це повідомив очільник регіону Віталій Кім. Розвалили полуздання, в кабінет попали ко мені, сволочі, весь запас айкосов потеряв. Так, смотрите, по людям, по жертвам, ходим під Богом, більшинство вийшло, спаслось чудом. Понятно как, сейчас 8 гражданских под завалами, которые, надеемся, вытащим, ищем. Больше 100 вышли, ну, не знаю, 50-100, давайте так. Трое военных тоже ищем. За минулу добу на Донецькому та Луганському напрямках Збройні сили України відбили 7 атак російських окупантів. Також за цей час українські воїни знищили 12 танків, 10 БМП та 3 одиниці автотехніки противника. Захисники з повітряних сил Збройних сил України за попередню добу уразили 17 повітряних цілей. 8 літаків, 3 вертольоти, 4 безпілотних літальних апарати різних типів та 2 крилаті ракети. Авіація повітряних сил завдала ракетно-бомбових ударів по місцях скупчення техніки та живої сили ворога. Втрати російських окупантів уточнюються. Також ЗСУ звільнили декілька населених пунктів Херсонської області. Про це повідомив голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. І окупанти вже не знаходяться на розстоянні ближе 40 кілометрів від міста, а на деяких направленнях і 60 кілометрів. Тобто лінія соприкосновення знаходиться вже не на границі з Дніпропетровською областю, це вже Херсонська область. Наші воєнні проявляють настоящую доблесть і наносять ворогу серйозний урон. Захвачена ще техніка противника, і тепер вона також буде працювати на нашу оборону. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь» в Одеській області, двоє чоловіків підірвалися на боєприпасі через нехтування попередженнями. Тож закликають не відвідувати потенційно небезпечні райони, зокрема, узбережжя. Незважаючи на попередження і спеціальне огородження, двоє мешканців Одещини на власному автотранспорті знехтували вказаним попередженням. Обставини трагедії уточнюються. У черговий раз попереджаємо, захищаючи мешканців міста та області, сили безпеки та оборони вживають виключних заходів для недопущення вторгнення ворога у наші регіони. Сьогодні узбережжя Чорного моря – це не міста відпочинку, а ймовірний плацдарм для висадки ворожого десанту. Крім того, вчора ввечері противник наніс ракетний удар по одному з населених пунктів Рівненської області, в результаті якого сталася пожежа на підприємстві для зберігання пального. За даними ДСНС, жертв та постраждалих немає.